Міхаїл Біглер, який готуватиме українську збірну до фінальної частини Чемпіонату Європи у тандемі з вихованцем Забрізької школи гандболу В'ячеславом Лочманом, розпочинає тренування з установчих зборів. Помічник головного тренера каже, підготовка до Євро-2022 умовно розділена на три етапи. Перший цикл – ми готуємося, відновлюємося. Другий розпочнеться з 27 грудня, коли ми починаємо працювати з усією командою. Дивимося, хто як готовий, та показуємо, що будемо робити в ігровому плані. З 2 по 5 січня ми конкретно ставимо мету на ігровий підготовчий етап у Швейцарії, куди вилітаємо 6 січня. У Швейцарії зіграємо 3 хороших матчі. І 11 січня перелітаємо до Угорщини, де розпочнемо чемпіонат Європи. До розташування національної збірної викликали розігруючого Тараса Міноцького, який розпочав спортивну кар'єру у Запоріжжі, а нині виступає у чемпіонаті Польщі за клуб «Унія Тарнув». Хороший зал. Хороший зал, хороше ставлення до гравців з боку тренерського штабу, як до цього було на попередніх зборах в Угорщині. Всі з задоволенням готові працювати. Умови для підготовки загалом найліпші. Для воротаря національної збірної та Запорізького Мотора Геннадія Комка майбутній чемпіонат Європи буде третім у кар'єрі. Хочеться, звичайно, зіграти та зіграти на хорошому рівні. Хочеться вийти з групи, це найголовніше. Загалом усе добре. Відбувається те, що і має відбуватись. Це омолодження складу і багато гравців з мотора залучено. В цілому все відмінно, та мікроклімат у збірній загалом теж гарний. Цей чемпіонат Європи дасть нам можливість побачити, як ми готові. Цей чемпіонат Європи дає нам можливість оцінити, як ми готові. Це перше. По-друге, цей чемпіонат Європи дає нам можливість знаходитись у більш ліпшій корзині на відборі до чемпіонату світу. Тому ми повинні докласти максимум зусиль, аби виступити якомога ліпше. Так, у нас сильні суперники, але не варто нас одразу списувати з рахунків. Гравець чинного чемпіона України Забрізького Мотора Дмитро Горига каже, група, до якої потрапила збірна України разом зі збірними Сербії, олімпійськими чемпіонами Токіо-2020 французами та віце-чемпіонами Європи 2020 року хорватами, є однією з найбільш складних на майбутньому Євро-2022. Ми теж сильні. Не тільки Анісія, ми теж сильні, і ми поїдемо туди сражатися. Ми теж сильні, не тільки суперники сильні. Ми поїдемо туди битися до останнього. Думаю, слід більше уваги приділяти нашим діям у захисті, адже ми зараз будемо робити саме акцент на цьому. Плюс швидке повернення назад після гри у нападі. Подивимось, як там буде, одне скажу. Непереможних команд не буває. За підсумками запорізьких зборів, тренерський штаб збірної України визначить остаточний склад гравців, які вилетять на контрольний турнір Yellow Cup 2022 у швейцарському Вінтертурі. 7 грудня вони зіграють зі збірною Швейцарії, 8 – із збірною Чорногорії, а 9 грудня – з командою Португалії. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.